шаг. Осторожно, не спеша. Дніпропетровський гурт «Код да Вінчі» – молоді талановиті хлопці, що грають класичний російський рок. У своїй музиці квартет відображає зовнішній світ через призму внутрішніх почуттів. Майже два роки гурт збирав матеріали для того, щоб створити дещо безперечно якісне. Такою і вийшла їх дебютна платівка «Пуля», яку хлопці презентували 21 грудня у клубі «Містер» та «Місіс Шмідт». Альбом називається «Пулі», в ньому 12 треків. Несколько записанных, ну, написанных достаточно давно, несколько, которые совсем свежие. То есть это такой труд двухлетний наш, который мы кропили над ним очень долго, в общем-то, вылилось вот в это наше детище. Просто мы его начали писать еще молодыми зелеными, неумелыми руками, так сказать. И ну, сейчас и немножечко выросли уже. И... Материал обточился, как граненый этот алмаз. Свою музику Код да Вінчі називають не інакше, як 100% російський рок у найкращих його традиціях. Кожна пісня – це певний період у житті музикантів. Над альбомом працювали хоч і довго, але плідно. Доказом того є повний зал. Дехто танцює, а дехто навіть підспівує. Ну, по сути, это заглавная песня «Пули», и, в общем-то, каждая песня – это определенный патрон, который бьет по определенному участку души и сердца. До речі, понад усе для музикантів саме душевні, сімейні цінності. Коли ми запитали, що робить їх щасливими, говорили зовсім не про музику. Ну, майже всі. Когда счастлива моя девушка? Ну, у нас человек семейный, вот он и ответит. Он лучше знает, что такое счастье. Он счастье лучше это... объяснит. У меня у жены написано в статусе. Счастье – это когда ты нужен тому, кто нужен тебе. Вот. А у меня... А у тебя еще все впереди. Холдер надо докупить еще один. Холдер и натереть его, чтобы блестел. Хлопці кажуть, що у процесі роботи над альбомом не мали чітких орієнтирів, просто робили те, що виходить у них найкраще. Але про те, щоб заспівати з кимось дуетом у перспективі, все ж таки думають. Хоча й не мають на це спільного погляду. Єдине, не зраджуючи своїм інтересам, серед можливих напарників по сцені у майбутньому обирають виконавців російського року. Да, вон у нас Андрія брали інтерв'ю, він хоче з Арбеніною зробити. Я б з Королем і Шутом зіграв, вон гітара грає Стас Тим. Я ее поменял недавно. Андрюшка у нас, он со всеми хотел бы. Он у нас профессионал вообще, да, любой инструмент, любая группа, без репетиций, сразу на сцену и вперед, и пошел. Но это не сегодняшний случай. Мы очень долго репетировали упорно, поэтому... На концерті гурту «Код да Вінчі» ми вкотре впевнилися, що і в Дніпропетровську створюють якісну музику. І нехай весь світ дізнається про це. Надо на полі брать.